Великдень – найбільше і найсвітліше християнське свято, яке присвячено радості Воскресіння Спасителя Ісуса Христа, розп'ятого на хресті за гріхи людей. Дата свята не є фіксованою і змінюється з року в рік. Католицький Великдень 2021 року відзначається 4 квітня, а 17 лютого у вірян західного обряду розпочався Великий піст, який триватиме до 3 квітня. Сьогодні ми розпочали період Великого посту. Це час приготування до Воскресіння Ісуса Христа, триває 40 днів, це ми всі добре знаємо. Сьогоднішня святкова служба розпочалася із особливого обряду – посипання голів вірних попелом на знак покаяння і покути. Коли людина підходить і священник посипає попіл на голову цієї людини і при цьому промовляє слова «покайтеся і вірте в Євангеліє», або інший варіант – це «пам'ятай, що ти є порохом і в порох повернешся». Цей обряд є усвідомленням для кожної людини, що ми є з пороха створені і колись ми до нього повернемося. Що це життя на землі є тимчасовим, певний період ми тут живемо і щось здобуваємо, накопичуємо, але так насправді це все порох, це все не так важливе в порівнянні з вічністю, яка нас чекає. Великодній піст є найсуворішим та найголовнішим постом, у період якого варто утримуватися від веселощів, радощів і приділити час на духовний розвиток. Піст, в першу чергу, не від того, що ми маємо щось не їсти або щось їсти, але, як кажуть, не їсти людей. Так, більше стати в приязні з Богом і в приязні з іншими людьми. Найсуворіший, бо це помер Ісус Христос за нас, за наші гріхи. Він був розп'ятий, Він помер за нас. І інколи теж інколи плачу, бо коли стою перед Христом, мене сльози пропадають, бо дійсно ми не можемо перенести тисячі терпіння чи страждання, а йому прокулювали руки, ноги, який біль він переніс, і прокололи його серце, і терневим цем його наградили, як я кажу, яку він біль переніс. Ну, він переніс за нас, щоб ми це вчистилися. Під час посту кожен молиться та просить у Господа за те, що найбільше необхідне для своєї душі. Щоб Господь Бог нам простив всі наші гріхи, всі наші порушення, щоб була, прийшов на землю Дух Святий, щоб любов була між народами, так як я ся молю за цілий світ, за всі, щоб цей дух зійшов уже на нас, у наші родини, на нашу Україну, на цілу землю. Тож пам'ятайте, що Великий піст – це час зазирнути до себе всередину, очистити свою душу та стати ще ближчими до Бога.